Привіт! Сьогодні в нас огляд на новенький смартфон від компанії Xiaomi. І знаєте, ця компанія мене здивовує, бо вона дозволяє обирати не тільки поміж бюджетних рішень, а також поміж флагманів. І з початку року ми познайомили з вами з Mi 11, справжній послідовник минулих Mi. з просунутим екраном та, звісно ж, з найсучаснішим SOC процесором. Після цього ми оглянули Mi 11 Ultra. смартфон, який вражає своїми камерами та інноваційним екраном ззаду. А сьогодні в нас Mi 11 i і це, мабуть, найдоступніший смартфон в нашій країні на Snapdragon 888. восьмому. І насправді ми сьогодні також відповімо на запитання а. Потрібно дивитись на мій 11-й чи мі 11-го достатньо. Ну і звісно ж, не забувайте підписатись на телеграм-канал Алло. Бо саме тут публікуються новини, вигідні акції та інформація про знижки. Ну а ми розпочинаємо наш огляд і спочатку подивимося, що в нас там в коробці. І тут нас чекає перехідник з USB type c на 3,5 міліметровий джек, Чохол з захистом під Порт Type-C. Також тут є блок та к. Кабель, і вони обернені в паперову обгортку. Все це піклування про екологію компанії Xiaomi. І коли я дістав тільки цей смартфон з коробки, мене здивував цей острівець під камери, бо він тут точно такий же, як в Poco F3, але випирає трішки більше, і це через новий сенсор камер, про який я трохи пізніше розповім. Задня кришка в нас зі скла, і в нашому випадку це темний сірий колір. Але також існує білий та сріблястий, а там вже матова задня кришка. На боковій частині в нас знаходиться кнопка регулювання гучності разом з кнопкою вимкнення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. І він працює дійсно чудово, розблокує смартфон моментально та й знаходиться на корпусі ідеально для великого пальцю. І якщо розглядати далі корпус, то ми побачимо, що зверху в нас є інфрачервоний бластер, а знизу є слот підвісі. Сім карти ніякої карти пам'яті. Ну і ще один недолік є ну, для когось, і це відсутність 3,5-мм джеку. Але я спочатку казав, що в нас в комплекті є перехідник. Та й флагмані хотілося б мати метал, але це Mi 11-го. Так, я не хочу виправдовувати компанію Xiaomi за пластик. Але, друзі, потрібно просто знати про те, що в нас є інженери, котрі також прораховують вагу смартфона, і в нас тут менше ніж 200 грамів. А враховуючи той дисплей, який в нас тут встановлений, та залізо потрібно було вмістити все це в цей дуже компактний корпус. І тому, мабуть, пластик це та жертва, на котру пішла компанія Xiaomi, знов таки задля компактності. До речі, ставка в 11 одинадцятиму саме робилась на тому. Що ви будете кайфувати при використанні цього смартфону. А він нібито не маленький, бо діагональна тут 667 дюймів. Та батарейка теж не маленька, 4520 мільа на годину, а товщина всього 7,8 мм. Це дійсно круто. Ну йдемо до самого дисплею, бо його фішки мене спонукають постійно брати і брати смартфон в руку. Бо в нас тут AMOLED e 4 Роздільна здатність Full HD 120 Гц, а також є. Трутон. Так, це датчик, який вловлює зовнішнє освітлення та підлаштовує кольорову температуру дисплею для зменшення навантаження на ваші очі. Це не dc Дімінг, якого тут немає, але все ж таки трутон теж дуже допомагає. Ну і щодо дисплею. сама матриця сподобається тим, хто не полюбляє заокруглення. Так він плаский та має не дуже великі рамки, хоча треба звернути увагу на передачу кольорів на низькій яскравості. Ось вам знімок сірого. На мінімальних показниках яскравості. Цей результат не ідеальний, і я сподіваюся, що компанія Xiaomi зможе це подолати в своїх наступних смартфонах. Ну і переходимо до SOC. Тут в нас встановлений Snapdragon 888 І насправді він дуже крутий, бо має ядра cortex a 78 а також основне cortex X1. І це основна річ, чому його назвали не просто 875-й, а саме 888. Але Основне запитання, чи спрацювала тут ставка на основне ядро, і висновок дуже двоякий. І якщо дивитися на повсякденні задачі, цей процесор топ він дуже швидкий, досить енергоефективний в режимі очікування та має прогресивний Wi-Fi модуль з останньою версією Bluetooth. Все це завдяки надсучасному SoC. але й потужності в нього дуже багато. Але друзі, справа в тому, що ви не помітите різницю поміж цим процесором та останнім флагманським від компанії Qualcomm. А охолодження для потужного ядра cortex x 1 потрібно настільки багацько, що, на жаль, мі 11 справляється з цим лише на декілька хвилин. Бо цей гаджет перегрівається і включається механізм тротлінга, який зарізає потужність на 20-30% і всю важку роботу виконують лише ядра Cortex-A78. І я дуже сподіваюся, що. Програмісти компанії Xiaomi в подальшому знайдуть баланс поміж нагрівом та потужністю. Буду за цим слідкувати. І напевно я вас вже налякав перегрівом. І ви думаєте, що запустивши інстаграм, у вас відразу буде корпус грітися? Ні, друзі. По всякденному використанні, і навіть при грі COD Mobile, нагріву зовсім немає, або він в районі 38 градусів в найгарячій точці корпусу, а зменшення продуктивності можна побачити лише, мабуть, граючи в Genshin Impact на максимально можливих налаштуваннях. І по іншому залізу, звісно, тут все дуже добре. Стабільний зв'язок GPS, стабільний мобільний зв'язок, тобто це флагман. Ну і вібро відповідає тому, що ви тут очікуєте. Точний лінійний вібромоторчик гарно інтегрований в систему. Вібрація в клавіатурі, при закритті всіх додатків або стиранню повідомлень все тут на вищому рівні. Та особисто для мене є один дуже дивний факт: коли я беру цей гаджет, флагман 120 Гц, мені потрібно заходити в налаштування та вмикати їх. Тобто вам потрібно заходити в цей пункт меню та активізувати цю опцію. Ну і ми переходимо до камер. Тут настановлений сенсор від компанії Samsung 108 мегапікселів. і в цій камері, на жаль, немає оптичної стабілізації, і в додаток до нього йдуть ще дві камери на 8 та 5 мегапікселів. І давайте подивимось на приклади фотозйомки. Ну що на локація? Порівнюємо з Redmi Note 10 Pro, який має такий же модуль, як і Mi 11i. І фото на цьому смартфоні здається більш яскравим і контрастним, але зробивши приближення, вся ця контрастність дає неправильну передачу кольорів. На обличчі. Та якщо переміститись на будинок позаду, то побачимо перемогу на Мі-11 в цій локації. Наступне фото зроблено в портретному режимі, і тут, на моє здивування, Redmi Note 10 Pro краще. Працює з фото, краще деталізація, тобто більш приємне фото. Та я впевнений, що це програмний недолік, який виправлять з наступним оновленням. Бо при вечірній зйомці, очевидної різниці в якості немає. Лише якщо придивитись, то помітна трохи краща деталізація саме на Mi 11 i, як і передача кольорів на кущах. Саме тут помітна робота флагманського SOC. І при нічному режимі потужний ISP робить робить свою справу. Фото деталізованіше, приємніше та світліше саме на Mi 11 i. Тож однаковий сенсор камер не означає однакові фотоможливості, що ми вам зараз і показали. На ширококутна камера на 8 мегапікселів не має гарної деталізації, все ж її можна назвати недоліком цього смартфону, та ось вам фото на фронтальну камеру. Так, а це в на нас відео можливості. Зараз я знімаю в 4К30 кадрів на секунду. Також тут є 4К60 кадрів на секунду. А також навіть 8К. Бо тут в нас Snapdragon 888. Так, це моя ходьба. Щодо переключення на ширик тут немає. Але давайте сюди. Давайте ще фокусировочка. Ось так у нас бокешечка ззаду така є. І якщо ми сюди, то ми пробіжка в нас. І дивіться, як він працює з небом та показує всі, все, що там є. А ми переходимо з вами до автономної роботи. І хтось може сказати. Та тут в нас тільки 4520 мА на годину. Але друзі, дуже багато залежить від енергоефективної матриці SOC, а також програмного забезпечення. І тут по тестам в нас 7% заряду втратив цей гаджет за пів години перегляду Ютубу, та мінус 11 при грі. Так це не найкращі цифри. Бо як показує наша практика, гарна максимальна яскравість дисплею на AMOLED E4 матриця приводить. Саме до погіршення автономної роботи. Але інженери компанії Xiaomi трошки виправили цей недолік, поклавши нам в комплект блок зарядки на 33 вати, а це за півгодини 73%. Дуже кльово. А ось звук через основний динамік тут гучний, а дає стереоефект при грі, та має не найкращу деталізацію, якщо порівнювати з флагманом Mi 11 Все ж налаштування від Harman Kardon, в старшій моделі. Дає свої плоди. Ну що, відповідаємо на запитання, чи потрібно дивитись на Mi 11. i якщо є Mi 11? З однієї сторони, ні. Бо насправді Mi 11i має багато переваг, яких немає в цьому гаджеті. Це і дисплей, і бездратова зарядка. Але він дорожчий. Та з іншої сторони, Mi 11i це чудовий смартфон для тих, кому подобається Poco F3, але його не влаштовує основна камера, яка однозначно стала кращою саме в Mi 11i. Ну і звісно, для тих, хто бажає отримати неймовірне залізо за меншу ціну. І я хочу ще раз вам нагадати, що цей смартфон найдоступніший з флагманським SOC в нашій країні. Все Друзі, до нових зустрічей на каналі! Ало, з вас сподобайка. Бувайте!